нас це вже другий раз. Ви на нас не з'явилися найраніше. Навіть сказав, що побілі, там пісню там створили Адама з Голови, так само це ж де, що людина створюється злою невина. Це просто такі матеріали, які у нас повсякденні, що не скрізь є. Там земля, от, ну, там, раніше в побуті постійно використовували там глечики, тарілки, кружки, раніше все було глиняне. Ми зараз навіть десь шукаємо, можна знайти це колишній якийсь там посуд. Ну, якось все одно до нас повертається, це якось автентичності, воно зовсім інший смак. Коли ти п'єш, особливо п'єш свої зробленої кружки своїми руками, там чай або какао, то це зовсім інші сприйняття, і зовсім інші смаки. У нас є там трипільські, от була культура, це те саме, що в нас було, фігурки виліплювали. Воно якось пішло вже до нас, а потім у нас ці наші кружки, у нас довгочасово це все було якось, ну, вже, ну, якось на крові, воно ліпиться, воно все вже є, є оці орнаменти, це все. Ну, це як ніби невід'ємний елемент для мене, так, ну, так це наше українське вишивання і наша там глина Гончартова.